І розтривайте зразу все, щоб було паспорт трошки нижче. Ні, опусти сертифікати сюди, і тоді пойду. І не скупчуйтесь. Їх на інструкції, як і вже так не буде. Сьогодні на базі НВК «Лідер» ми проводимо зовнішнє незалежне оцінення з математики. Воно триває 180 хвилин. Діти проходять відповідно до тих документів, які потрібно. Паспорт, сертифікат, запрошення. Сьогодні у нас на пункті 17 аудиторій і 253 учасники. Пункт забезпечений повністю. У нас є і маски, і щитки відповідні, і рукавички є, і дезінфікуючі засоби, антисептики в кожній аудиторії, в туалетах рідке мило, паперові рушники, спеціальні піометри. Всі ми необхідним забезпеченням. У нас буде тестування, крім цього, і на базі 11-ї школи, там теж математика. А взагалі в місті Смілі тестування будуть відбуватися із української мови та літератури. Будуть задіяні 4 навчальних заклади – ліцей «Лідер», школи номер 7-11 та школа номер 1. Англійська мова, буде тестування з англійської мови, з історії України, біології і географії. 6 разів Сміла буде гостинно приймати всіх учнів, не тільки Сміли і Смілянського району, а ще й районів, які знаходяться у нас поблизу. В аудиторіях знаходиться по 15 дітей, інструктор і старший інструктор. Відстань відповідно до інструкції між партами 1,2 метри. Боятися не слід, треба додержуватися певних правил і приходити на наші пункти.